В зв'язку з ситуацією, яка склалась на минулому пленарному засіданні, після її перерви, ми би хотіли озвучити деякі доручення, можливо попросити, щоб провести зміни на сайті міської ради по статистиці відвідуваності депутатів, які були прийняті пізніше, мається на увазі, щоб це було в рейтинговому вигляді. Я Віктору Івановичу надав табличку. Воно зараз виглядає таким чином, що от, можливо, навіть і фракція «Батьківщини» дійсно знаходиться в нижніх ешелонах. Я би хотів, щоб це було проведено в процентному відношенні, перше, після кожного. Друге, ми би просили, щоб в кінці кожного наступного місяця самі найбільш невідвідувані депутати показували, ну, показували також на сайті міської ради. Це би також показало, чи фракція «Батьківщини» приходить на пленарні засідання чи ні. І третє, ми б просили також створювати фіксацію перебування депутатів не тільки після того, коли вони прийшли, нажали кнопкою, що вони присутні, а потім є відсутні, а впродовж цілого пленарного засідання. От, і після того вже ми хотіли б бачити, які будуть висловлення на рахунок фракції «Батьківщини». Все, дякую. Дякую, Ярослав. Віктор Іванович, ви врахуйте і відділ. Я можу прокоментувати, оскільки це стосується нашої організаційної роботи. Перше, щодо того, що це було в процентному відношенні, я згідний, ми ці правки внесемо. Крім того, справа від фактичного, от, наприклад, пише бакаляр Ярослав 22, так, він не з 31-го, а, напевно, десь приблизно з 26 пленарних засідань, 22. І тому, як дійсно відсоткове буде показане відношення, то він підніметься з 24-го місця на батарею. 23, так? Так само, ну, бачите, наприклад, з 23-х 22. Депутат від УРП Зелінський Михайло Васильович теж так 10, але не з 31-го. Набагато менше пленарних засідань, він теж не буде останній, а підніметься до гори. Тому що воно виглядає так від виборців, згідний, що якраз ми не присутні. Згідний, ця правка суттєва. Тепер щодо того, це зауважити. Щоб депутати, які останні, я так і не зрозумів, що депутати, вони, ми зразу після нашого пленарного засідання, зараз поміняється це рейтингове відвідування, і зразу будуть останні, буде зразу видно, хто перший, хто останній, хто всередині. Що ми, яка пропозиція по останніх? Що конкретно має бути? Ні, ну ми маємо на увазі, щоб процентне відношення відображало правильну картину. Воно буде зразу після наступного цього пленарного засідання. А мається на увазі останніх, це ті депутати, які дійсно є в рейтингу найнижчі невідвідуваності. Ви тоді висвітлюєте на сайті міської ради, що от вони не висвітлюються так само, наприклад, як це можна робити на виконкомі. Дивіться, тут однозначно, що воно зразу буде після пленарного засідання, вони будуть висвітлені, що вони останні. Ні, ну, в зв'язку з останнім пленарним засіданням, я говорю про те, як було висловлено. Після цього пленарного засідання зразу буде видно, хто, по суті, найменше відвідує, бо рейтинг буде відсоткові відношення. Добре, нехай буде. Зразу буде видно. Тепер щодо того, щоб показати, що, хто фіксація, хто прийшов, а хто продовжить робочого пленарного засідання, ну, це нереально зробити. Ну, але ви знаєте, що такі випадки може, були, Віктор Іванович. Я переконаний в тому, я рахую, що так, це неправильно, так, що хтось прийшов, зареєструвався і пішов. Але відповідно до нашого регламенту ми інакше поступити не можемо. Придумайте, як це змінити в регламенті, як це записати. Ми тоді внесемо зміни в регламент. І тоді це. А поки, ну, поки ви розумієте, до чого я це говорю? Тому що в зв'язку з обставинами я не міг бути присутній. Висловили так, що фракція «Батьківщина» в повному складі покинула зал. Тому я змушений був це обговорити. Ярослав, раз воно обговорюється також на камеру. Блок земельних питань фактично по 50 питань. І ми весь час проводимо реєстрацію. На момент реєстрації, то, що є на момент реєстрації, відповідно до регламенту, ми мусимо показати те, що є на момент реєстрації. Ну, ми мусимо захищатися, Віктор Іванович. Інакше ми в регламенті нічого не покажемо. Все, добре, дякую. Прошу. Дякую.